Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 15 липня 2024 року розпочинається Національний з'їзд Республіканської партії в Мілвокі, штату Вісконсин, де колишнього президента США Дональда Трампа буде офіційно висунуто кандидатом на посаду президента США від відповідної політичної партії. Фактично, це третій випадок, коли Трамп претендує на номінацію, так, і, власне, її має отримати. Попередньо йому це вдавалось в 2016 і в 2020 роках. The Hill повідомляє, що будуть присутні на цьому з'їзді спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, губернатор штату Флорида Рон ДеСантіс та інші однопартійці, так, які мають прихильність до Дональда Трампа. Раніше Трамп зателефонував колишній губернаторці штату Південна Кароліна Нікі Гейлі з проханням відвідати з'їзд партії. І це відбулось після того, як на нього здійснили замах під час передвиборчого заходу в штаті Пенсільванія 13 липня, про що повідомляє Bloomberg. Нікі Гейлі має виступити на з'їзді у вівторок, 16 липня. З'їзд ОЛО має відбутись у період з 15 по 18 липня. Трамп має здійснити виступ в четвер 18 липня, в останній день з'їзду партії. Головне питання цього з'їзду наступне. Хто ж стане напарником Трампа? І, власне, сам Трамп відкрив завісу цього рішення, зазначивши, що в понеділок він оголосить ім'я свого напарника. Про це він повідомив Fox News. Помічники Трампа припустили, що колишній президент і його напарник можуть з'явитись на сцені Національного з'їзду ввечері у понеділок 15 липня. Загалом делегати мають проголосувати за Трампа, так, як кандидата на посаду президента США від Республіканської партії. Голосування буде відбуватися в алфавітному порядку. Керівника делегатів будуть питати, так, за кого віддаються голоси. Власне, ми будемо спостерігати, так, за цією подією, яка відбувається у штаті Вісконсин. Основні моменти будемо обговорювати на цьому YouTube-каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаючку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!